Це закон не є про мови нацменшин, а закон про функціонування державної мови в Україні. І це треба зрозуміти, всі ці закиди забирати. А що стосується цілого закону, це не перший закон. І насправді ми були співавторами, напевно, за все скликання це 5. І це останній узгоджений. Я тут підтримую Ганну Миколаївну Гопко, яка є так само співавтором. І, власне, там є представники всіх груп і фракцій. І це, більше того, це є скомпліковано ряд законів. І той же Лисюк, наприклад, співавтор цього закону попереднього свого, де він був перший автор, так само голосував за цей закон. Він був дуже довго обговорений, це понад 2 місяці. І насправді дуже багато питань було знято. Тут треба віддати належне голові комітету Миколі Княжицькому, який як боєць за ці 2 місяці простояв там, пояснюючи всі ці страшилки щодо зради, страшилки щодо небезпек, страшилки до того, що не можна буде його впровадити. І насправді це є нормальна, якісна річ. Більше того, ми про це навіть обговорювали на 100-й розі рота в Брюсселі, де говорили про різні заяви, які були з боку Угорщини. Це не стосується взагалі цього закону. Нас підтримують абсолютно цивілізований світ і країни, які розуміють, що країна, яка інтегрується, вона пропонує свою мову, культуру, історію, свою традицію. І одною з елементів це є мова. Це те, що нас вирізняє. Я вам скажу більше. Ми зараз в НАТО маємо можливість виступати українською мовою. Хоча не потрібно, тому що є англійська.